хто до нас? А, Recording in progress. Це суфікси «hen», «lein», «er», «in» і «un». «Auswerten», «neuwerten», «machen». Як ми можемо робити зі слів нові слова? Ну, поїхали. Перше правило, я збільшую, це димінутив. Дивіться, коли у нас є іменничок, номен, і ми до нього додаємо суфікси або «hen», або «lein». І у нас є правило. Суфікси «hen» і «lein» роблять речі маленькими. Кляйн, дімінутів є аугментатив, великий, а є там, наприклад, доміще, доміна, а є домішечек, домішечек, ну, щось типу того. Де артикль ist immer das, з такими hen і lein завжди артикль буде das, і плюраль має жодного закінчення. Es gibt oft einen Umlaut, є часто Umlaut. Дивіться, das Haus, будинок. Das Häuschen, манюсінький будиночок. Das Haus, будинок. Das Häuslein, манюсінький будиночок. Це буде той самий переклад. Зрозуміли? Якщо у вас є hen і lein, то тоді у вас буде завжди артикль das, і вони означають зменшену ознаку. Якщо у нас є основа, дієслова, і додаємо суфікс ава, manliche Personen. Особи чоловічого роду, апарати, якісь девайси, апарати, машини, прилади, машини. Де артикль ist immer der, артикль завжди der, і множина має жодного закінчення. Es gibt oft einen Umlaut, теж є часто Umlaut, дивіться. Fußballspielen, грати в футбол, ось дієслово spielen, ви берете оцей spielen, дієслово, до нього додаєте суфікс «-er», у вас виходить, що «шпіля». Бачите? «Де» артикль, ось ви написали, ви маєте поставити. Футбольний гравець. Ось так ви із «грати» дієслово зробили гравця. Добре. «Рахувати», «рехнен». Що ви робите? Ви ставите до основи. Що таке основа? Це відсутність цього суфікса «-n». І додаєте «er». Der Taschen rechn «er». Рехна. Der Taschen rechn. Кишеньковий калькулятор у нас получився. Артикль, звісно, «der». Добре, давайте подивимося на третє правило. «Land». Коли у нас земля, країна і плюс суфікс «er». Що відбувається? Це правило задіюється для, знову таки, «männliche Personen», як в попередньому правилі, для осіб чоловічого роду з якоїсь країни. І «es gibt oft einen Umlaut». І дуже часто є «umlaut». «Das Ausland». «Aus» – «вне». Поза ланд, земля, країна, тобто це за кордон, das Ausland, і іноземець, який приїхав за кордону, або не приїхав, там собі знаходиться, der Ausländer, бачите, er, die Schweiz, Швейцарія, die Schweizer, er, швейцарець, получається, так? Давайте подивимося на правило, коли ми ставимо з вами in. In ми ставимо біля männliche Personen, біля осіб чоловічого роду. І що в нас получається? Жінка. Weibliche Personen. Артикль завжди буде die, звісно, і множина буде nen. Якщо був іноземець, де він там той іноземець? Осінь був. Осінь, бачите? То дівчинку зробити, баришня іноземка, буде die Ausländerin. Якщо був фізик, ось, der Physiker, то баришня фізик буде die Physikerin. Поляк, der Pol, поле, die Polin, полячка. І тут у нас під'їхали винятки. На трикутничку знак оклику німець, ді-дойче, і німкеня получається так. Так само буде ді-дойче, тому що ми не ставимо ось цей ін. Де-гаст, гість, має жодну жіночу форму. Бачите? Тобто баришня, гість буде де-гаст. Теж винятки, це під'їхали вже винятки.
Передостатньо верб штам, основа дієслова плюс ун. Звісно, так творяться іменники. Артикль буде завжди дійми, це вже розбирали, і множина буде завжди ен. Не мен, а ен. Einladen. Ви знаєте це дієслово. Einladen, запрошувати, запрошення. Die Einladen. Ось це ня, ось це ун, die Einladen. Sich verspäten. Спізнювати ся, ді ферспету, запізне, ня. Ну, тут простенько, ми вже його брали. Ді плюс унг. Це дівчатка. І інфінітив als nomen, інфінітив в якості іменника. Субстантивація це називається. Ді артикль ist immer das, завжди буде das. Ми будемо вчити це трошечки пізніше, через років 20-30, коли ми будемо самі творити іменники вже. Es gibt keinen Plural, немає жодної множини. Oft stehen die Nomen ohne Artikel oder mit einer Präposition. Часто стоять іменники без артикля або з якимось прийменником. Дивіться. Танцен, танцював. Ти, das танцен, танці. Ich finde tanzen toll. Я вважаю танці класними. Beim tanzen bin ich glücklich. Під час танцю або танцюючи є я щасливим. Zum tanzen brauche ich gute Musik. Під танці потребую я хорошу музику. Бачите, танцем і музик не мають жодного артикля. Так само, як і тут. А тут він є, завжди буде das. Ну все, теорія закінчилась. Тепер ми з вами будемо робити вправу номер один. І завдання наступне. Machen Sie die Sachen klein. Зробіть ви речі маленькими. Це перше правило. Демінутив. Benutzen Sie die Enden, Hen und Umlaute, wenn nötig. Використайте закінчення hen і umlaut, де потрібно. Дивіться. Die Stadt, місто, das Städtchen, містечко. Друге. Der Baum, дерево, деревце. І ви поставили собі das. І тут нас привітає umlaut. Звідки дізнатися? Такий лайфхак. Чи буде там умляют, чи не буде умляют? Я вам скажу, як на духу, що це читацькі клуби, на жаль. Чим більше ми читаємо і говоримо з носіями, тим більше ми знаємо правильних відповідей, на жаль. Тож, der Baum – це дерево і деревце. Які в кого пропозиції? Звісно, усюди будуть артиклі das. Бо тут ставите дві крапочки, виходить, воно читається ой, Bäumchen, das Bäumchen. Ось така ситуація з деревцем. Якщо у вас є сукня, да сказати платіце, суконька, то буде знов-таки той артикль das, переписуєте цей кляйд і чіпляєте до нього суфікс hen. Ось цей самісінький девін. Получається das Kleid hen, суконька. Якщо у вас собака, der Hund, щоб сказати собачка, необхідно поставити дві точечки. Ось тут получиться hünd і додати суфікс hen. Hündchen. Das Hündchen. Оце вам собачка. Собачечка, песичок, песик, песик. Так, пальці під'їхали. Der Finger. Пальчик. Знов таки чіпляємо усюди артикль das, переписуємо finger, чіпляємо суфікс hen. Das Finger. Hen. Finger hen. Фінгаген переписали, додали суфікс ген. І das Kind, дитинка, дитятко, буде das Kind, ген. Ось такий словотвір. Добре, давайте подивимося на наступну сторінку. Тема сьогодні така насичена. Frauen oder Männer, жінки чи чоловіки, ordnen Sie zu und schreiben Sie im Singular und Plural. Упорядочте, ви бачите, це орден розірвався, тому що це імператив до особи. Ви, хто забув, повторіть імператив, три варіанти творення в німецькій мові. Und schreiben Sie im Singular und Plural. І напишіть в одній та множині. Дивіться. Frauen, жінки, мене чоловіки. Die Ausländerin. Це баришня, іноземка. І іноземка. Ки получається die Ausländerinnen. Мене, чоловіки, один die Pilot,
А багато діпілотен. Як вам така ситуація? Ось вона, бачите? Ауслендерінен, ось собі воно. Це ж воно і є. Пілотен, ось воно піде. Тобто вони не самі ми творимо, а беремо із боксу. Давайте візьмемо хлопець. Я тут бачу математика. Як я бачу, що це хлопець? Я просто дивлюся на суфікс «-ер». Він піде сюди. Ми даруємо йому артикль «дія». Тут ви пишете. Сюди це математика, сюди ставити, кому, і творимо його множину. Множини нема. Ми ставимо ось такий прочерк множини математиків, хлопців нема. Тепер ми дивимося на сахоеферин, бачимо суфікс ін. Це дівчатка, продавчиня, як то кажуть, так, баришня, продавець, вона йде фрауен. Ми переписуємо його з артиклем ді, бо це є дівчинка, ді фер. Ставимо кому і пишемо ось таке нен. Суфікс нен множини. Хто каже закінчення, хто каже суфікс. Поки що це не важливо. Студенти. Ми пригадуємо, так, студент один, значить, це куди? О, студентін одразу. Ін, а це вже дівчатка, значить це хлопці, це дівчатка. Окей, переписуємо. Дія, забираємо це слово сюди. Тому дія, студент. Не пишете оце. Студент. Ставите кому. Ось таку штучку пишете. Оцей от дефіс. Н. Студентен. Це уже готова множина від хлопців. Це студенти, хлопці. А ось дівчинка, вона одненька, дій студентів. Переписуєте її сюди, пишете дій студентів, ставите кому і списуєте суфікс нен. Получається дій студенті нен. Це студентки, дівчатка. І ось фронде фрондін. Я думаю, що ви бачите, що це хлопець. Хлопці, получається, це ж закінчення е, фронт один. Ставте його сюди, списуємо. Dear Freund, став кому? Оцей от дефіс е закінчення. Freunde, друзі, хлопці. Дівчинку Freundin ставите сюди. Die Freundin ставите їй кому біля неї. І закінчення просто отакий от дефіс. І ставите просто не. Це у нас буде дівчинка. Дівчатка з множиною. Дівчинка Freundin і Freundinnen. Дівчата, множині, друзі, подружки, виходить. Так. Розберемося з апаратом. У нас було правило про апарат. Зараз я вам його знайду. Ось воно, дивіться. Ось апарати. Верб, штам плюс є. Бачите? Артикль іма дія, де плюраль hat keine enden, es gibt oft einen umlaut. І в нас було фузбальшпілен, де фузбальшпіля. Зараз побачимо, що це точно це правило. Mit dem Apparat kann man fernsehen. За допомогою цього приладу можна дивитися телевізор. Das ist ein, і ми пишемо телевізор. Відриваємо суфікс інфінітив. Інфінітив це що робити. От у нас це суфікс ти, а у німців це суфікс ен. Щоб зробити голосмову, ми відриваємо ен, получився фернзей, і додаємо суфікс е за правилом. І ви пишете з великої літери, бо це іменник телевізор. Фернзея, фернзе, і там буде висіти р. Mit dem Apparat kann man Reis kochen. Так, готуємо рис за допомогою цього апарату. Das ist ein. Ну і знову таки треба подивитися якусь рисованку. Ми з вами переписуємо Reis. Пишемо з великої літери Reis. Пишете 4 літери ці Reis. Тепер треба до цього кохена присобачити суфікс R. Забираєте N, ставите E і получається ein Reis kocher. Пишеться одним словом, не треба пробіл цей тут робити. Зрозуміли? Рисоварка, получається Reis kocher. І це буде хлопець, тому що він утворений, цей рисоварк, від дієслова. Mit dem Apparat kann man Wäsche trocknen. Так, просушити весь цей позитив, прання. Das ist ein. Переписуємо, як і у вправі з рисом, пишемо веше, ось це веше, сушити, трокнен, забирайте ось цей н, додаєте суфікс р і получається сушилка одягу. Веше, трокна. Ось, в принципі, і все.
Так, з цим розібралися. Бачите, тут це по правилу. А тепер правило на унг. Напишіть іменники з артиклем. Окей. Ну що ж, поїхали. Льозен. Купа значень. Ми дивимося чисте те, яке найчастіше вживане. В словниках контекст реверсу воно йде першим. Зазвичай льозен – це вирішувати. Рішення – це дівчинка. Якщо це унг, бачите, ви одразу вже можете визначити артиклі. Тут буде ді або від іменників, тут буде ді, тому що унг. Ді льозен – це рішення. Вони жити. Ви знаєте слово житло. Ді, воно з великої літери, бо це іменник. Майнен, тупо значень думати хай буде, тому що ми зараз зробимо думку. Точка зору, ді, має, нун. Підготовка, форбератен, готуватися. І підготовка буде ді, форберай, тун. Ерін, згадувати, пам'ятати. І робимо спогади ді ерінерун. І пояснювати еклерен, пояснення ді ерклерун. Ось він, до речі, іть еклерун. Тепер нам кажуть, якісь нескінченні вправи. Не бачите, воно чим далі ці граматики, тим воно важче. Тому ми з вами за літо. Я думаю, швидше, ніж ні, не швидше. Ми зробимо А1 плюс, і восени ми зробимо. Більший курс, він буде не 6 тижнів, а 10, я казала, а 2 плюс, він буде більший. Бачите, ми з граматикою стає більше, більше, більше. Дієс, а ви цікавіше, правда? Дієслово чи іменники додайте. Так, еклерен, пояснювати, ді еклерен, пояснення. Ну, давайте. Ді, ну, вже ясно, якщо ді, то буде еклерен. Чи є пояснення генетів пана Шміта? У нас буде з вами ендекліназіон колись. Habe ich nicht verstanden. Я не зрозумів його пояснення. Пан Мюллер кан набагато, може набагато ліпше пояснювати. Bei ihm verstehe ich immer alles. У нього я розумію майже все. Значить, не майже, а іма завжди. Ми беремо ось це дієслово erklären і ставимо його сюди. Herr Müller kann. Бачите, kann – це модальне дієслово, яке притягує після себе інфінітив. Відповідно, erklären піде ось сюди, в інфінітиві. Ви нічого не змінюєте. Ви змінили модальне, та й на тому вистачить. Їхав дуже такий шумний. Вонен жити, дівонен житло. Де живете ви? Це рівень наш А1+. І ми пишемо, просто списуємо сюди його, вонен зі, де живете ви? In der Hauptstraße 2. Unsere wohnen, наше житло. Артикль ді ви не ставите, тому що у вас стоїть присвійний займенник, з присвійними займенниками, артикль не ставите. Наше wohnen розположено, знаходиться на третьому штоку, на третьому поверсі. Льозен, ді льозен. Рішення вирішувати. Ich kann die Aufgabe nicht lösen. Я можу завдання не вирішити. Guck doch mal hinten im Buch auf Seite. Подивися, ну, позаду книжки на сторінці 118, там стоїть ді льозен. Там ключі до завдань ось цих. Ну, тут було досить таки просто. Просто дивитися по контексту. Я не думаю, може, ще там справи є. Шоста, сьома. Was machen Sie im Unterricht gerne? Що ви робите на занятті з задоволенням? Was können Sie gut? Що можете ви добре? Bilden Sie aus den Verben Nomen. Зробіть із дієслів іменники. У нас їх вже по суті три, тому що Herren забрались. Ви бачите, вони зробили цей субстантивоване дієслово. Воно було Herren нормальне, стало писатися з великої літери. І ви пам'ятаєте, що всі дієслова, які субстантивовані, вони мають цей das. Ich mag gerne CDs. Дуже люблю диски. Das hören finde ich am besten. Слухати щось там, їх, напевне, вважаю я найліпше. Добре, давайте наступне. Ich bin sehr kommunikativ und spreche gerne mit anderen Leuten. Я є дуже комунікабельним і спілкуюся з задоволенням з іншими людьми. Finde ich leicht. Спілкування, говоріння вважаю я легким. Відповідно, буде обов'язково тут ви пишете das, потім ви пишете з великої літери мовлення. Нічого не змінюєте. Просто даруйте йому велику силу тут.
щоб показати, що це іменник, і все, і сюди переписуєте das sprechen, бачите? Так само, як тут було das hören, просто з великої літери, та й на тому все. Ich möchte gerne deutsche Zeitungen lesen. Я хочу задоволенням німецькі газети читати. Ми теж будемо читати, тільки не зараз. Deshalb ist für mich wichtig. Відповідно, тому є, і дивіться, у вас лишився lesen і schreiben. Згідно логіки речі, у нас буде das, пишемо, das з великої літери lesen, читання. Тепер ви зрозуміли, чому оці суфікси на «ання» українські дають «das» в німецькій, тому що вони утворилися з дієслів «читати», «читання». Клас – це словотвір, це просто, ну, це клас. Ich brauche ein bisschen Zeit, я потребую трошки часу, und arbeite gerne alleine, і працюю з задоволенням сама. Deshalb gefällt mir am besten, і в нас лишилося schreiben, ми даруємо йому das, відповідно, подобається мені das schreiben am besten, написання, письмо найліпше. Сьогодні нескінченний урок, я бачу, він не закінчиться ніколи, але ні, ось остання вправа під'їхала, сьома, додайте імен. Чому вони дають стільки прав? Тому що вже пішов такий матеріал, який треба засвоювати, засвоювати, тренуватися більше і більше. Ось вам і лайфхак робити більше граматичних прав. На рівні А1+, той, що який в нас це 14-го починається, із людьми, які їх оплатили в окремій групі, там буде ще одна граматика А1+. Ця буде на Ютубі, а та буде у них, щоб вони відтренували, чи є дірка А2+, це буде ситуація. Дивіться, zum Lesen brauche ich eine Brille. До читання або для читання потребую я окуляри. Бачите, де той лезун дівся? Ось він, просто його сюди вставляєте. Zum brauche ich das Auto. Для чого? Для покупок, щоб не таскати це все в руках. Einkaufen, zum Einkaufen brauche ich das Auto. Я beim esse ich Popcorn. Ну, звісно, коли я дивлюся телевізор, це підійде більше всього, фернзеє, нічого йому не змінюйте, нічого біля нього не ставте, тому що оце м. Воно показує, вчора мене питали за цей байм, воно показує, що це відмінок датіва. Після, вірніше, після цу і після бай, ми це все теж будемо вчити трошечки пізніше. Бачите, вони навіть не пояснюють, що це за байм, звідки він взявся. А я кажу, що це той самий артикль, тому не треба його тут ставити. Це вже от той шматок, кусок артикля, його кінцівка, плюс прийменник. Вони злилися, злиттями будемо вчити теж пізніше. Там сьогодні цілий урок погрожую. І така ситуація. Так, зіне іх, де він там співає в душі, напевно? Байм душен, зіне іх. Beim höre ich Musik. Музік я слухаю, я не знаю, де я слухаю музік. Напевне, коли біг під тюбцем, який ми читаємо англійською, jogging. Вчора у вас був урок і було засилля англійських слів. А в мене вчора були англійці, і в них було засилля французьких слів. У кожного своя біда. І zum nehme ich einen Stift. Для чого йому? Для написання. Потребує він олівчик schreiben. Zum schreiben nehme ich einen Stift. Щось мені сигналізує наша група, що там сталося. Не можу зайти. 47-й юніт. Ich bin dann mal weg. Ось що ми з вами будемо робити. Я вам зменшую. Це знову створення слів. Але подивіться, з чого ми їх будемо створювати. З дієслів і прийменників. Телевізор вимкнений. Телевізор увімкнений. Чому висять куски? Ми будемо розбиратися. Як ці куски пристосувати туди? Що це за да і век? Ну, тут легко буде. І знову кілометрові вправи. Фух. Піджак мокрий, як завжди. Я вам цей урок літературами, я вам його запишу, прослухайте ще раз і зробіть письмово вправи. Добре? От письмово вправи зробіть і буде успіх. Дякую, чекаю завтра на читацькому клубі. Посилання скину в нашу групу Телеграм. Хорошого дня усім, до зустрічі!